Олександр розглядає свій напівзруйнований через постійні російські обстріли будинок. Отвори від куль, всі вікна вибиті, на даху місцями відсутня черепиця. Чоловік каже, коли окупанти зайшли в село 11 березня, разом з матір'ю ховалися в підвалі у сусідів. Тоді ще й кухня, і гараж були цілі. Зараз, говорить, подвір'я не впізнати. В будинку все зруйновано, потолки всі впали, вода, болото, все внутрі, все тече. Повертатися немає куди, мабуть, за зиму вона не вистоїть. Олександр згадує, як чув звуки вибухів і автоматну чергу. 24 лютого каже, не хотів покидати господарство і не очікував, що рідна Киселівка опиниться під окупацією майже на два тижні та стане прифронтовою аж до середини листопада. 20 березня відбувся в селі бій, а 22 березня ми виїхали. Виїхали на початку квітня, знову повернулися за документами, взяли дещо з речей. Через більш ніж 8 місяців по тому Олександр вирішив приїхати додому, де наразі живе його колишній літній сусід Віктор. Хотів його провідати та забрати речі, які вціліли. Приїхав разом з другом Петром. Приїхали, ну нема що тут забирати, от що оставив після себе руський мір. Знайшли тут мопед, слава Богу, він привалили отут. Кришою привалило мопед, косілка, щось заберемо. Забрали також книги, фотографії, ще деякі речі. Сусід облаштував будинок шифером і різними дерев'яними та металевими листами. Віктор зробив це, аби убезпечити себе від куль та морозів. Олександр каже, матір подавала документи на компенсацію пошкодженого майна, писали заяви на розмінування. Сподівається, що Киселівку відбудують. Втім, сумнівається, що це станеться швидко. Станом на 17 грудня в селі проживає 30 людей. До початку повномасштабної війни їх було майже 500. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.